О 1-й годині ночі Дмитро визирнув у вікно і побачив, як просто під його будинком підозрілий на вигляд голомозий чолов'яга викопує тую і несе до багажника. Сотні туй, яких тут немає, можливо, у нього на дачі вже висаджено, у нього там дуже красиво, тому що чоловік, я так зрозумів, не бідний, у нього машина, це Opel Vectra, двигатель 2.2, в нормальному стані, тобто у чоловіка гроші є. Дмитро не барився, узяв ліхтарик, освітив номери автівки, набрав 102 і продиктував дані черговому. Чужинець, помітивши світло ліхтаря, зібрався стрімко накивати п'ятами з місця події. Але наряд поліції був швидшим. Опісля прибула і слідчо-оперативна група. Вони попросили відкрити багажник, і у нього там лежало дерево, якраз таке, як тут росте. Ну, він отрицає, говорить, що це його дерево, він їхав із дачі, із піщанки на правий берег. Ну, просто вирішив заїхати мимо каравана, зробити такий круг, якби йому подобається така дорога. Наразі крадій перебуває у відділку, де проти нього вже дають покази свідки. А Дмитро з друзями тим часом готують графік чергувань і приховану камеру із датчиком руху, яку встановлять на початку алеї біля пам'ятника. Кажуть, мешканцям проспекту Миру набридло спостерігати, як протягом півроку розкрадають алею, що її реконструювали більше ніж за 10 мільйонів гривень. Хотілося б, щоб власті міста виділили якусь охорону. Просто столько денег потратили на реконструкцию, но ночью тут никто ничего не охраняет. Полиция появляется, но уже по факту, когда что-то украли, когда приходят, видимо, из Зеленстроя кто-то делать опись, что украли. Восени минулого року дві гарненькі клумби зробили працівники арт-центру «Я-галерея». Закупили ті ж самі туї, самшити, ялівець. Загалом 15 рослин обійшлися арт-центру у близько 4 тисяч гривень. І лише за дві ночі невідомі змили геть усе. Чи відновлювати знищені клумби галерейники поки що сперечаються. Так само, як і виборі методів захисту, адже камери стеження навряд чи зарядять лиху. У мене є 100% впевненість, що як тільки ми сюди закупимо дорогих туї можжевельників і посадимо, это все равно уйдет туда же, куда это уже ушло. Тут важно только оперативно как-то реагировать. Ну, если не судить глобально вообще, как с этим глобально бороться. Менять сознание людей, менталитет и все остальное. Катерина звертає нашу увагу на те, що третю клумбу із більш простими та дешевими насадженнями і досі ніхто не чіпає. Та кому це аж так потрібно, вона і досі не розуміє. Я мислила так, що це зовсім якась нижча бідна прослойка, яка йде потім куди-то це на трасі перепродає. Я думала, що це так. Якщо це роблять люди, у яких, крім того, є средства, то ну, мозгов у них немає. Ні совісті, ні мозгов, і я не знаю тоді, що далі думати на цей счет. Утім, приклад Дмитра доводить, поцупити чужу рослину – це не пустощі, а майновий злочин. Ступінь покарання визначать правоохоронці. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.